І зараз того, що передбачити конституцію як представництво органів влади і самоврядування, передбачити новий якийсь інститут самопредставництва. Тому, як на мене, єдиний правильний вихід в цьому випадку – врахувати мою правку. І з врахуванням цієї правки цей закон набуде чинності тільки тоді, коли набуде чинності, в разі набуття чинності, змін до конституції в частині ліквідації адвокатської монополії. В іншому випадку цей закон буде апріорі суперечити Конституції України, яка з 1 січня почне діяти. Тому ми не можемо і не маємо морального права вкладати зараз неконституційні закони або такі, які будуть сумнівні з точки зору Конституції. Обов'язково знайдеться адвокат, який звернеться до Конституційного суду чи групи адвокатів. І я не знаю, яким буде рішення Конституційного суду, але можу передбачати, що... Дякую. Комітет. Цей законопроект не суперечить Конституції і статті 30.2. І інститут самопредставництва вже існує, працювати кодекс, який був введений саме на відміну від представництва, яке передбачено монополія адвокатури, за якою передбачено статтю 131.2. Тобто ми лише вдосконалюємо інститут самопредставництва, де даємо штатних юристів, які можуть представляти юридичні особи. Тобто ніякого порушення Конституції немає. Дякую. Дякую, шановні колеги. Цимбалюк Михайло Михайлович, правка номер. Пишіть, будь ласка, мікрофон. Вибачте, Руслан Федорович. Ставлю на голосування правку номер 29 Руслана Федоровича Князевича. Комітет її не підтримав. Прошу визначатися та голосувати. За 124 рішення не прийнято. Цимбалюк Михайло Михайлович. Михайло Цимбалюк, «Батьківщина». Я насамперед хочу подякувати авторам цього законопроекту і доповідачу, бо насправді це дуже потрібне законодавче врегулювання для діяльності органів місцевого самоврядування і усунення тих недоречностей, які були прийняті в самі судові реформи, прийняті зміни до цього законодавства. Я дякую за підтримку моїх правок. І дякую за конструктивну роботу, і «Батьківщина» буде підтримувати цей законопроект. Дякую. Дякую, Михайло. Шановні колеги, підготуйтесь до голосування, переходимо до голосування за закон в цілому. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію про прийняття в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення можливостей самопредставництва органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевих